Привіт, друже, покажу зараз тобі, як один прилад працює. Напишеш адресу, відправлю тобі його, куди скажеш. Значить, перевірив я всі чемодани. От. Три з них однаково працюють, а один трупак. Труп. Зараз покажу. Так. Ну, як нормально працюють? Ці три штуки от працюють так, як оцей. Зараз покажу. Оцей більш-менш працює нормально. Ну, як нормально? Лайно лайном, якому вже 22 роки, чи скільки там, 20 років. І між ними, між різними чемоданами, покази різняться в три рази. На один і той самий контрольне джерело, яке дуже точне. І навіть я... Так, геометрію соблюдаю. Ну, от, це блок бета, працює. Одна секунда, нулі, 0,03 імпульсів в секунду. Це взагалі то мало. Нулі так не має бути. Нормальний постійно показує там одна десята. Тут отак скаче, ну, бо це вже старий йому 20 років. Барахло старе. От, покажу. Як реагує, от в мене тут два джерела, лампа одна є торіва і ЖС-19 80 мм фільтр. Так, через кришку, от соблюдаю геометрію, зразу дивимося, ну щось там чуть-чуть побачу. Відкручу кришку зараз. От, кришку відкрутив, приложу до джерела і показую, там 6 імпульсів в секунду. Хоча це дуже мало для цього датчика і для цього джерела, це мало. 7 імпульсів в секунду, це ні про що. В реальності має бути в 100 разів більше, в сотні разів більше. По-моєму, десь в 200-300 разів більше має бути, але ладно, вже 20 років старьо це. Так, ну от, показую. Все, забираю. От, забрав. Зараз він, думаю, впаде. От, впало. Показую далі, там 0,13. От. От так ще рахується, що він не здох. Ще трошки попрацює. От, це просто йому 20 років, ну і робить. Так, закручу далі. Під'єднаю зараз цей блок гамми. Він, звісно, сліпий. Від нього немає, замотали фольгою, все, він навіть гаму нормально не бачить через ту фольгу. Ну, це таке вже. В блоках гама проблеми тут такі. Між трьома чемоданами покази різні, різняться там 3-5 раз. В когось більше 5 раз, в когось менше показує на ті самі джерела і фон. Того, що всередині 4 СБМ-20, із них якісь здохли вже. Там може здох один, або два штуки здохло, або три штуки здохло, а один ще працює. І от воно якийсь бред показує, а скільки здохло СБМ-20 невідомо, бо їх треба відпаювати всі і кожен окремо тестувати. Ну от дивимося, що він міряє, отак показує, різні там... Нулі іноді, від нуля аж до 30 мікрорентген. Ну, в общем, попугай показує. От, зараз відкручу цю трубу і протестуємо на джерелі. Покажу, як ще більш-менш. От. Ну, скаче не більше 30, підношу. От. Отако. Підношу, дивимося, він показує 51. Ну, 88, це так, раз в час так може підскочити. 64, ну от, 47,
30, тепер сліпий, не бачить. Знову бачить, знову не бачить сліпий. Ну і отак. Це значить, що напевно один або два СБМ здохли. Ну це вже ладно, але працює. Ще хоч якось можна ним покористуватись трошки. Так. От. Ну щось там показує. Забираю. Все, впав і от менше 30. А, ми, блін, в цьому міряємо в режимі бета. Там різниці нема. Просто множиться на 100 Вт в режимі гамма. То саме, все то саме, тупо. Там в секунду, а тут в мікрозівертах. Так само в сотих однаково. Рахуємо. Різниці нема. Так. Отак скаче. Підношу. От. Показує, працює. Добре, показав, як працює. Тепер забираю. От, а гаму від цього не бачить, хоча тут гама є. Другий дозіметр нормально бачить, це сліпий. Так, майже не бачить. Тепер показую дохлий. Що прислав мені. Зараз відкручу. Спеціально візьму саме цей блок з екраном. От, я тут підписав пакети. Його номер 247. От, 247. 247 номер. Тут теж, так. Да. Коротше, 247 дохлий. Показую. Зараз підключу. Переходимо в режим бета, і от на фон планети він зразу лупе в 100 раз більше, в 600 раз більше, нулі, о, взагалі в 1000 раз. От такий зашкал йде. Тупо постійний пробой, зашкал, бо в нього вигорів повністю весь газ самогасіння, ну майже повністю. Зараз відкручу, покажу. Це навіть чути на звук. От, пробої. Як там називається? Тліючий розряд. А зараз я покажу. От, світиться він, як блимає. Це надзвичайний фон планети. Він не може себе загасити швидко. І імпульси такі довгі пакетами, і на екрані постійно зашкал. Зараз в темноті покажу, як це виглядає. Якщо ще піднесу бета-джерело, то взагалі буде, зараз покажу. От.
так він себе веде, коли дохлий. Так, цей показав. І на екрані постійно зашкал на, навіть на фонд монет. Так, тобто тупо здох лічильник. Далі наступний. Саме цікаве те, що в цьому чемодані одночасно здохли всі лічильники. Не знаю, навряд чи це був брак заводу. Це, напевно, або ним користувалися, або він був в такому сильному морозі, або в жарі, що реально здохли одночасно всі СБМ-20 із людьми. Дуже дивно, але здохли реально всі 5 лічильників одночасно. Це може бути тільки від того, що на них однакова температура впливала, або ними користувалися і дуже великі дози радіації були. Перехожу в режим гамми. І дивимося, такий самий зашкал по блоку з СБМ-ами 20. Зараз я їх розкручу. Вони то не прозорі, в них не видно цих вспишок, але можна почути. От. Якщо дуже близько. То чути таке жужіння, постійний тліючий розряд, якихось цих лічильників, або всіх. В темноті, ну, можна через оті колби подивитися, може буде навіть видно. Ні, не видно. Але чути. Чути, як жужить всередині. Постійний розряд і на екрані постійний отакий зашкал. Ну все, показав. Цей вже віджив. Оцьому каюк.